Дах п'ятиповерхової частини будинку на Сержанта Медведєва 7 перекритий повністю. На чотириповерховій триває ремонт. Зараз там споруджують дерев'яний каркас для укладання покрівельного матеріалу, розповів виконувач робіт підрядної організації Вадим Спиця. Фірма-підрядник планує завершити роботи за графіком. Графік до 1 грудня. І залишилося три під'їзди. Це перший, другий, третій, чотириповерхівка. Наразі там виконуються роботи з монтажу даху. До кінця тижня плануємо завершити монтаж дерев'яних конструкцій і будемо приступати до монтажу м'якої кровлі. Проєктного змінення самої криші, форми криші немає. Проєктної зміни даху немає. Відтворять його первісний вигляд, і це нас дуже тішить. Але новий дах посилили бетонною стяжкою та зробили по периметру цементно-цегляний пояс. У будинку налагодили постачання газу, води та електрики. Є й тепло, розповіла жителька квартири номер 4 Тетяна Слінько. Каже, створюють проєкти щодо капітального ремонту квартир. Робоча комісія, у складі якої співробітники департаменту житлово-комунального господарства Запорізької міської ради, здійснюють обхід квартир і складають акти. До нового року проєктні роботи планують завершити. Після цього міськрада оголосить тендер на визначення підрядної організації для ремонту квартир. Таку інформацію на своїй офіційній сторінці виклав голова постійної депутатської комісії з питань життєзабезпечення міста Олексій Басов. Йде розробка проєкту. Триває розробка проєкту щодо ремонту квартир. Я бачила, як представник проєктної організації обмірював під'їзд для його подальшого ремонту. У квартирах дивилися стіни, стелі, фіксували, у кого є тріщини, які необхідно зробити роботи. Ставили маяки, дивилися, чи просів будинок. Маяки показали, що будинок не просів. І це дає надію, що не буде подальших тріщин. Чи висох будинок? Да, думаю, що да, не везде, звісно. Так, думаю, що так. Звісно, не всюди. Гадаю, що внутрішні стіни ще не зовсім сухі. Але за сезонних коливань температури вологість десь більша, десь менша. За словами секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва, працю над проєктами планують завершити до кінця року. Ремонт квартир розпочнуть на початку нового. Всі роботи зараз виконуються відповідно до графіку. Це ми контролюємо і на всіх засіданнях міського голови, заступника, ми це питання піднімаємо і воно жорстко на контроль. Опалення ми вже підключили до цього будинку, не дивлячись на те, що ще йдуть роботи по кровлі. А виконання проєктних робіт було визначено переможцем ФОП Шуваєв Антон Андрійович. Також жителі будинку на Сержанта Медведєва 7 обговорюють із представниками міського департаменту житлово-комунального господарства варіанти, як під час плати за комунальні послуги врахувати всі обставини, через які власники квартир тимчасово не проживають у будинку. Виїзні наради тут відбуваються двічі на тиждень. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.